61 індивідуальний мішок із теплими речами за кілька днів отримають призовники 9-го батальйону тероборони у зоні АТО. У пакунках зимові куртки, утеплені брюки, балаклави, по кілька пар рукавиць та шкарпеток. Все разом потягло майже на 100 тисяч гривень. Кошти збирали всім містом. Такі акції, вони згуртовують вінничан для такої доброї справи. І крім того, наші хлопці, наші бійці теж розуміють, що вони там не залишені і що наші вінничани, наші земляки їм допомагають. Акцію допомоги військовим влаштувала і громадська організація «Вінницький клуб ділових людей» разом із батьками та учнями 7-го В-класу школи-ліцею номер 1. Зібрали засоби особистої гігієни, каремати, теплі речі, медикаменти, листи, малюнки та патріотичні сувеніри. Принесли допомогу воїнам АТО, які заслужили на неї, адже вони воюють за нашу Україну. Передати нашим хлопцям привіт з Вінницької області, щоб вони відчули підтримку наших дітей, наших товаровиробників. А в дітках це можливість виховати і повагу до нашої країни, любов, підтримку до бійців, співчуття. Долучились до доброї справи і підприємці Вінниччини. Вони сформували для бійців продуктові пакети. Усе зібране добро уже вирушило на схід. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».